На
Давай, что, давай, что.
Первый фол нам тоже вначале должен. Спасибо.
давай, давай, пацаны, соберись. Своё, вот, вот, вот,
Thank you.
прийти до нас лучше в команде, что на него кричать. Милый ваш. Yeah.
Три в одну.
перше, вітаю команду з дійсно достойною грою. Можливо, не все вийшло так, як ви хотіли, так, але ви можете дійсно пишатися зі своєю командою, да, зі своїми досягненнями. Ось. І яка, ну, які взагалі враження щодо турніру? Ну, турнір завжди добре. Ну, якби дійсно цього разу було краще, ніж попередні рази. Не ідеально, був момент, але краще. А досягнення, ну, ми були готові, ми знали, що вони сильніші трохи за нас індивідуально, і ми намисно награвали певні моменти, за рахунок яких мало би нівелюватись ця різниця мінімальна. Ну, на полі чомусь не вийшло ці моменти показати. Кого можете виділити в составі команди? Я так не люблю чужих виділяти, і своїх не люблю. Ну, вони командно зіграли, і якось нема такого, щоб можна було виділяти в них когось дуже особливо. Добре, ну, ще раз вітаю вас, і будемо чекати вас на суперкубку. Поздравляю команду з побіди в літньому турнірі, да? Тобто ви сьогодні ви лучше по всім параметрам. Що можете сказати о турнірі? Довольні ли з ігрою своєї команди, да, то есть, ну і, возможно, виділити кого-то в составі суперників. Ну, що я можу сказати, ну, не всі награди нашим, лучшого вратаря не отримали, к сожалению. Вот. Я повністю доволен командою, всі отработали на 100%, все зробили в лучшому виді. Поэтому уровень реализации турнира прекрасно, все замечательно. Ну и в команде Финкор отметить, ну, понятное дело, ворону, который забрал наш приз лучшего вратаря. Хороший тренер, хорошие ребята, отличная команда, отличный противник. Игра достойная финала. Ну, спасибо большое за участие, еще раз поздравляем и будем ждать вашу команду в суперкубке. Спасибо.